Я рада вітати усіх калушан в програмі «Знайомі незнайомці». І сьогодні мій співрозмовник – людина, яка присвятила своє життя Богові – отець Ростислав Роман Малярчук. Отче, для знайомства спочатку розкажіть трошки калушанам про себе. Де ви вчилися, де б народилися, власне, як ви стали на цю стезю служіння Богові? Народився в місті Калуші, простій робітничій сім'ї. Батько Володимир, мати Емілія, мешканці нашого міста, які походять з Калущини теж. Ходив до школи, як всі, звичайно, діти, Калузьку середню сьому школу, пізніше навчався в Войнилівському СПТУ, а так навчався, був у Литовській сільськогосподарській академії, згодом служив у радянській армії. По поверненню кілька місяців працював на Калузькій ТЕЦ, а так пішов навчатися в Львівську духовну семінарію, яка починала своє навчання ще з Дрогобича, пізніше перенеслися до Преображенської церкви у Львові, а так у Рудно. А пізніше, з 92-го року, навчався у в Чехії, в університеті Палацького, де студіював філософію, богослів'я, а на закінчення закінчував ще Івано-Франківську академію, Івано-Франківську семінарію, і так що то все разом в об'ємі. Вас покидало життя світом. Ви працювали в Казахстані, служили для людей молебні. На сьогодні ви працюєте в Америці. Може, трошки більше розкажіть про це? Що можу сказати? Я є 13 років, цього року буде, як я священником, несу таке своє пастирське служіння. Так довелося, що на початку перших 6 років я служив в Україні, 5 років в Івано-Франківську, а один рік в Тернополі, в тернопільській семінарії працював проректором, а пізніше поїхав до Казахстану на 4 роки, де працював. Це особлива земля, яка засіяна кістками, кров'ю наших українських людей, тому що багато наших краян, навіть я знаю, що калушан, багато їхніх родин перебувало в тому краї, куди вони були виселені, і де є особливо така велика потреба і опіка духовна для тих людей, особливо в тому часі, коли за підпілля багато було наших священників, які відбували покарання і не могли повернутися на Україну, то залишалися і працювали як для Української греко-католицької церкви, так і для римо-католиків. І особливо в тій землі ми маємо двох блаженних. Це є Олексій Зарицький, і також готується процес біатифікації владики Олександра Хіри, який був із Закарпаття нашим греко-католицьким єпископом, який служив для Риму католиків і наших людей. Ну і на завершення, після тої праці в Казахстані, далі несу таку також місіонерську працю в Америці вже 3 роки. А які святі місця вам довелося відвідати за життя? Багато святих таких місць не відвідував, але я думаю, перша така мека духовна для нас, напевно, залишається той же Казахстан, хоча там, мабуть, не було ніяких чуд і об'явлень, але то найбільше чудо, що ми маємо сьогодні оцю свободу і незалежність як України, так і церкви. Дехто каже, от ми без бою, без каплі крові це здобули, то, напевно, неправда, бо ті люди жертвували своїми родинами, своїм життям цілим, їхали в ту землю, куди їх вивозили без нічого, щоб вони просто там вмирали. А той народ вижив, є, існує, і то, що сталося, це завдяки тому мученицькому життю і посвяті, в першу чергу, напевно, тих людей, які перестраждали. А там ми маємо ті місця Спаськ, Джескардан, дійсно, тих багато місць, де вони обмиті кров'ю нашого українського народу і тих багатьох мучеників цілого Союзу, цілого світу, напевно. Ну, а звичайно, що бував і в Зарваниці, і в Голошеві, і в Чинстахові, тих найближчих і найрідніших місцях для нас, Погоні, де
як кажуть, взагалі, щоб шукати якогось чуда, не потрібно далеко їхати, можна прийти до своєї рідної церкви і там щиро молитися. А напевно, наші храми колись були добре вимолені і до війни, і після війни. Бо кожна людина, коли йде до церкви, до храму, до якогось образу чи статуйки, то молиться з глибини серця і душі, і дійсно виливає всі свої прохання. І в то треба вірити, і тоді то чудо стається не тільки в тих особливих місцях, але на кожному кроці нашого життя. Давайте повернемося до Казахстану. В якому місті ви служили, і чи, власне, є там український храм, чи де відбувалися молебні, власне? Тільки молебні було служення. Я розпочинав служити, коли приїхав до Казахстану, в Астані, то є теперішня столиця, колишнє місто Целиноград, також Акмолицьк воно називалося. Наша, взагалі, треба сказати, українська громада в Казахстані нараховує понад 540 тисяч українців. Наразі, коли я прибув туди працювати, то я був четвертим священником до цього. І по сьогодні працює отець Василь Говера, який також є з Івано-Франківська походить. І що цікаво, що його батьки також були зіслані колись до Казахстану, до Караганди, де він зараз і служить, і являється посольським делегатом для греко-католиків в Казахстані і Середній Азії. Він починав доїжджати до Астани, до цієї парафії, де періодично десь раз чи два рази в місяць відправляють богослуження, але коли довелося мені туди приїхати, то починали таку офіційну працю, де зареєструвалася парафія, де робилися перші кроки збирати цих людей на богослуження. І в цьому нам ми вдячні Римо-католицькій церкві, яка надала своє приміщення, де ми відправляємо і по сьогодні богослуження, але рівно ж розпочали будівництво храму. Це отримали досить гарну ділянку земельну, вже почали будівництво, навіть підняли стіни. Ця праця є дуже об'ємна, велика і дуже потребує допомоги і підтримки. Напевно, користуючись нагодою, би звертався до всіх наших братів і сестер в Україні, до єпископів і священників, якось віднестися до цього з розумінням, пам'ятаючи, що навіть тоді, коли би цей храм не був би повністю заповнений, але пам'ять про тих людей, які віддали своє життя за українську державу, за українську церкву, що їхні кости спочивають в цій землі казахстанській, яка стала рідною землею для багатьох тисяч людей, тому що там вони віднайшли свою подальшу долю, там вони зуміли вижити, і казахський народ багато в чому допомагав нашим українцям. І цей храм, який буде стояти і височити в столиці Казахстану, куди приїжджають різні делегації, де знаходиться посольство України, де є український навчальний комплекс. Це дуже важливо, щоб і наша українська церква східнього католицького обряду була в цій країні. Тому, враховуючи, що ця громада є нечисельна і немає таких матеріальних можливостей, і тоді, коли, наприклад, на допомогу будівництва храму перші гроші були виділені з фонду Святішого Отця Івана Павла ІІ, хотілося, щоб також і наші люди в цьому, бодай, прийняли участь, щоб це не було справою різних організацій Винова, Безкірхенот і інших віруючих з цілого світу, але щоб і ми, українці, були вдячні тим людям, які лежать знову ж в цій землі. Але також пам'ятати, що і ці люди, роблячи свій життєвий подвиг, заслуговують на те, щоб ми їх не тільки пам'ятали якось формально по великих святах, але завжди були свідомі, якою ціною ми маємо своє сьогоднішнє життя. Ну, але також і щоб Україна якось до цього причинилася, не тільки формально, але реально. Тобто ми вже маємо збудований храм, наприклад, в Караганді, Павлодарі, Джисказгані. І що дуже, наприклад, мені для священика болюче, що навіть інколи нема кому з нашого навіть духовенства приїхати там працювати або відвідати чи благословити якісь події, які відбуваються. А я вже не кажу, щоб прийняти безпосередню участь у будівництві і підтримці тих святинь, які сьогодні намагаємось руками тих священників і людей відновлювати. Давайте повернемося до вашої місіонерської діяльності в Америці. Де, власне, ви там
живете, і яка громада греко-католицька, власне, в Америці ходить на служби Божі до вас, де ви відправляєте? Ну, в Америці я служу в Стемпорській єпархії, яка охоплює 3 штати. Наразі я служу від самого початку по сьогодні у місті Сиракузи. Ця громада, яка там була, це вона має теж дуже давня, з 1885 року заснована. Храм також дуже є, вже понад 100 років має. Ну і властиво, що громада є англомовна і українськомовна, є яка 4 є хвилі, які приїхали до Америки. Серед них є дуже багато різних людей. Ну, але цікаво те, що кожна людина, за так як вчили батько і мати, тягнеться до Бога, або на дорозі життя її зустрічається багато різних труднощів, і людина завжди приходить до Господа. І тому тут приходиться частково в англійській мові, частково в українській мові, якось причинитися до добра цих людей, до служіння в цьому краї. Наскільки ви знаєте, я знаю, ви ще є і головою благодійної організації в Івано-Франківську. Чим займається ваша організація, яку ви очолюєте, яку діяльність вона проводить? Івано-Франківська благодійна установа Святого Духа, то є юридична особа благодійна установа, яка на меті має таку більш інтелектуальну цільність своєї праці. Вона не є така, може, сильно знана, але вже у наступному році буде 10 років, як вона існує. Члени нашої організації є священники, миряни різних віросповідувань, які властиво свою працю, навіть одна із ділянок того, що, наприклад, з нашої організації 3 священники також не тільки за покликом церкви, але навіть того духу, що належить до цієї організації, з такою цілею їхали працювати, наприклад, в Казахстан, рівно ж як і в інші республіки. Дехто працює на сході України, але вона носить чисто такого, розумієте, любе благодійництво в нашій країні, коли за нього говорить, я думаю, що є досить відносна річ, тому що реально, коли немає ніяких таких фінансів чи надходжень, людина може хіба що віддавати свої зусилля і працю, а хто має ті якісь фінанси, то, напевно, не просто так їх віддає. Тому що, щоб ми розуміли, що то є ці організації, наскільки вони реальні і правдиві, так. Отже, а до того, як ви стали священником, ваша діяльність в Калуші, ви були співголовою СНУМу, можливо, ще займалися якоюсь політичною діяльністю, десь їздили, щось робили, власне, про це? Політикою так особливо не займався, але власне, дійсно, як ви згадуєте, мав пряме відношення до нашої спілки націоналістичної молоді України. Це був СНУМ, який пізніше переріс у спілку української молоді, де було багато наших хлопців, дівчат, які активно приймали участь в всіх мероприємствах. Властиво починалося то, коли тайно образуючи збиралися під егідою пана Мирослава Данилюка в його музичній школі, де він був директором. Пізніше ті табори, з якими їздив наш духівник, отець Дмитро Кишенюк, властиво дуже багато спричинився, і тоді також то не було дуже знати, як то відбудеться пізніше. Хотів би згадати і пана Михайла Качкана, а також теперішнього священника отця Тараса Нечия, Романа Короля і інших, які дійсно були активними тими учасниками тієї організації, напевно, в той час старалися підтримати всю ту діяльність, їздили по всіх мітингах, міроприємствах, Запоріжжя, в Канів, Берестечко, де був завжди той поклик, де треба було якось піднятися, той голос відродження якогось національної свідомості. Але саме основне, що це було дійсно від душі, щиро, і кожен вірив і мріяв якесь щасливе майбутнє своє бути в цілому нашій державі. Коли була проголошена незалежність України, ви тоді ще не були отцем, не були священником, і, власне, ви мали перебувати в Калуші. Ваші спогади про це? Мені видається, що на той час я вже був у Львові, тому що з 90-го року, щойно коли відбулись перші установчі збори, після цих установчих зборів я відбув на навчання до Львова, до духовної семінарії.
тобто в цьому періоді находився у Львові з 90-92 рік. Спочатку в семінарії, пізніше у монастирі отців редемптористів у новіціаті. Отче, чи бажали би ви повернутися працювати на свою рідну землю, власне, в наш Калуш? Ну, щодо Калуша, то важко говорити, бо за традиціями церкви ніколи не було так, щоб священник де народився, де вчився, там працював. Це суперечить тим правилам, які були, по крайній мірі, наскільки я виховувався і вчився. Завжди так не було в нашій церкві до війни, а завжди людина направлялась в якесь інше місце. Але щодо повернення до праці в Україні, я думаю, якщо на це буде воля наших архієреїв, за благословенням яких ти відбуваєш на ту чи іншу працю, чи призначаєшся до тієї чи іншої парафії, звичайно, з великою приємністю би спричинився до тої молитви і служіння серед наших людей, тому що, кажуть, є дуже багато вже священників, але я думаю, що є дуже багато праці на духовній ниві, щоб ми могли якось один одного окрилювати, збагачуватись і йти разом до Бога на дорозі спасіння. Отже, давайте трошки відійдемо від вашої такої духовної праці і поговоримо трішки таке побільш грішне про, наприклад, які книги ви любите читати, чи, можливо, яку музику любите слухати, ваші, власне, художні уподобання і творчі такі. Люблю Моцарта, Верді. Дуже мені подобається творення піаніно. А взагалі, щодо літератури, то, звичайно, то великий обсяг літератури, якою цікавлюся. Наприклад, зараз я, перебуваючи в Америці, мав бути можливість бути на могилі такого відомого письменника Марк Твена. То він є в селищі Елмайро, то там містечко є таке, і там є його цілий рід похований, і залишилися була там навіть, я дуже гарно, знаєте, там, де він творив, писав, є така альтанка, там досить то приємно. Ну, звичайно, як і всі українці, дуже люблю Франка, особливо читати там Моєсея, або там є така поема «П'яниця», яка говорить, знаєте, про те, що Франко дуже добре знав Святе Письмо, і дехто колись, знаєте, намагалися говорити, що це був якийсь там атеїст, революціонер, але, я думаю, це була глибоко освічена релігійна людина сама по собі. І то западає до душі, коли він, звертаючись, напевно, і до духовенства, і до всіх, щоб вони не забували, що ми всі прості, грішні, світські люди, і не дуже старалися кидати в чужий город камінь, але дійсно намагалися якось йти до досконалості і шукали Бог у своєму житті. А на кого з літературних героїв ви в дитинстві хотіли бути подібними? Чи був якийсь такий у вас? Ну, це є цікаве запитання, але, напевно, не знаю. От витівки Тома Сойера, власне. Ну, не мені подобалось. Ви теж завдяки ходив би там на цвітер котів шукати. Дохлих. Отже, оскільки ми зачепили питання котів, які ж все-таки ваші улюблені домашні тварини і чи є у вас домашні улюбленці там, де ви живете? Там, де я мешкаю зараз, там не можна тримати домашніх звірят. Так, є таке розпорядження правлячого архієрея, який забороняє тримати звірят, тому що по помешканню належить не тільки приватно тій чи іншій особі, а всім священникам, які будуть там проживати, і щоб якось не нищилися ті будинки, ті помешкання, кімнати, де люди живуть. Але взагалі звірят я люблю всіх, так як мій початок світського життя був з того, що я навчався в сільськогосподарській академії, властиво на ветеринарії. А найулюбленішими то є коти, собаки, коні. Цікаво дуже в Казахстані, дуже багато гарних коней, які просто випасаються в степах. І це теж дуже є цікаво, коли з ними зустрічаєшся, коли вони дикі коні, знаєте, просто йдучи по полю, по степу, випадково стараються підійти, якщо зупинися автом, щоб якось познайомитися, то також дуже гарні, великі такі враження. Чи взагалі худоба, має великі очі, цікаво дивиться.
було то, що колись і поїв телят з відра пальцем, знаєте. Так що то було багато чого. Добре, і на завершення нашої розмови взагалі, що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам, можливо, ще якісь слова би ви їм хотіли сказати? Ну, наші телеглядачі, всі наші калушани, мешканці, напевно, міста, району, мої земляки, я би всім бажав, як і всім людям на землі, чистого мирного неба, добрих сердець і душ, і глибокої віри до Бога, особливої опіки Матері Божої, всіх святих. Ну, але, звичайно, щоб ми завжди залишалися людьми, християнами, щоб ми були добрими по відношенню один до одного, щоб у наших серцях процвітали дійсно ці християнські чесноти, не тільки коли ми йдемо до церкви, але в повсякденному житті про це ми були свідомі. Ну, а перш за все, також би хотів ще звернути увагу, може, то недоречно буде, чи болюче трохи, але довелося мені відвідати цвинтар на могилі тих людей, яких я не застав після свого повернення. То було дуже важко їх піднайти на цвинтарі, і цвинтар дуже в жахливому стані. Мені здається, що це місце, яке говорить про обличчя і стан тої громади, яка проживає в тому чи іншому містечку. Це одне, а друге, пам'ять про тих, кого нема серед нас. Це дуже важливо, щоб ми дійсно не тільки говорили, які ми українці, не тільки казали, які ми християни, коли йдемо до церкви, але розуміли то і виявляли ту солідарність по відношенню один до одного, в розумінні, в терпінні, в любові. А та любов виявляється в добрих справах. Як Господь каже, по ділах їх пізнаєте, учнів Христових, то я сподіваюся, що це такий заклик, щоб ми всі дійсно були християнами не тільки по букві закону, але по цілому своєму житті, виявляючи любов, повагу, будучи дійсно правдивими наслідниками нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Отже, я щиро дякую вам за нашу таку плідну розмову. А всім калушанам я нагадаю, що сьогодні ми розмовляли з отцем Ростиславом Романом Малярчуком. До зустрічі в наступних програмах.